сьогоднішній день стоїть дуже серйозним питанням взагалі існування КП «Водгео» як комунального підприємства в нинішньому вигляді, тому що ситуація по комунальному підприємству, ми провели фінансову перевірку цього підприємства, тільки податкових зобов'язань підприємство має на 47 мільйонів гривень. Тільки податкових, не говорячи про іншу кредиторську заборгованість по товарам, роботам і послугам. Тому сьогодні ми вже протягом двох тижнів працюємо над цим питанням із податковою. Сьогодні у нас була зустріч знову ж таки з податковою, з управлінням економічного розвитку і управлінням житлово-комунального господарства. Готуємо ряд рішень про створення, як би то не прискорбно звучало, про створення нового комунального підприємства про надання послуг, по наданню послуг з централізованого водопостачання та водовідведення, про передачу цих повноважень. А на жаль, КП «Водгео» завдяки, не хотілося б називати те слово, але завдяки попередній владі ми вимушені запустити процедуру банкротства по КП «Водгео», тому що у них обігових коштів надходжень в місяць всього-навсього близько 5 мільйонів гривень, а тільки кредиторська заборгованість по податкам і зборам, яка щомісячно збільшується, наростає штрафні санкції, пені по податкам і зборам, на сьогоднішній день складає 47 мільйонів гривень. Майно, на жаль, тодішній директор в березні місяці 2020 року віддали в податкову заставу все майно, яке мається на підприємстві, в тому числі каналізаційні насосні станції, станції підйому води, території другого підйому, да, підкачуючі насосні станції, все майно, яке перебуває, майже все майно, яке перебуває на балансі комунального підприємства «Водгео», було передано під податкову заставу. Зараз вчиняти дії з відчуження комунального майна, яке в податковій заставі, маємо тільки шляхом викупу або сплати того податкового боргу. На сьогоднішній день на 9,3 мільйона гривень податкове майно заставлено податкові. Таких коштів в міському бюджеті немає для того, щоб викупити це майно, але є, на щастя, що у нас в державі прийнятий закон про питну воду та централізоване водопостачання, згідно якого об'єкти надання послуг централізованого водопостачання, це, зокрема, устаткування, споруди, мережі, не підлягають приватизації і передачі будь-якому власнику, крім територіальної громади. Тому ми зараз обмінюємося листами з податковою, просимо їх все ж таки вилучити це комунальне майно. Те комунальне майно, яке зараз не в заставі, ми плануємо створити нове комунальне підприємство і передати на баланс нового комунального підприємства, а старе підприємство, на жаль, пустити в процес банкрутства, в процес ліквідації, тому що виходу економічного вигляду, виходу просто з цієї ситуації немає.